Січень 2011 року. Група німецьких юнаків заселяється у казарму в містечку Айхвайлер. Вони останні новобранці Бундесверу, які служитимуть у рамках призову. Трохи страшно, але є й радість. У будь-якому разі це щось нове. Побачимо, як воно буде. Я би і добровільно пішов. Це новий досвід. Не виключаю, що після служби залишуся в лавах армії. Призов у Німеччині призупинили з 1 липня 2011 року. Країна перейшла на контрактну армію, суттєво скоротила збройні сили з 250 тисяч військових до 180 тисяч. І це була найбільша військова реформа у сучасній історії Німеччини. На відміну від французів та британців, які запитували себе, що за виклики готує нам майбутнє, що нам треба змінити в політичній і військовій сфері, німці просто вирішили реформувати військо, зробити його меншим і ефективнішим, але так і не відповіли на запитання, яка справжня мета цих реформ. А метою була банальна економія. Німеччина якраз оговтувалася від світової фінансової кризи 2008 року. І тодішній міністр оборони Карл Теодор зу Гутенберг запропонував зекономити за рахунок свого відомства. Експерти підрахували, відмова від призову та скорочення війська дозволить заощадити 8 мільярдів євро. Ідею зу Гутенберга схвалили, і Бундесвер став звичайним роботодавцем, який шукав співробітників на ринку праці. По всій країні відкрили інформаційні центри, де розказували про плюси працевлаштування у Бундесвері. Мені приємно, що зростає кількість охочих служити в лавах Бундесверу, особливо серед молодих жінок. Це означає, що ми на правильному шляху. Оптимізм у рядовців, щоправда, не розділяли військові. Бундесвер постійно скаржився на нестачу кадрів та коштів. А після анексії Криму ціла низка політиків вперше заявила, рішення про перехід на контрактну армію варто переглянути. Утім, тоді ця дискусія нічим не закінчилася. І от про повернення призову заговорили знову через Росію, яка веде повномасштабну війну проти України та постійно погрожує Заходу. Старт дискусіям дав канцлер Олаф Шольц та його новий міністр оборони Борис Пісторіус. Днями обидва заявили, призупинення призову було помилкою. Шольца та Пісторіуса одразу підтримали у Союзі резервістів. Там впевнені, без призовників Бундесвер просто не зможе захистити країну. Нам потрібна військова повинність, інакше у разі загрози ми не впораємося. Близько 200 тисяч діючих військових і 100 тисяч резервістів, які ми маємо нині, не вистачить. Відновлення призову не виключила й голова оборонного комітету Бундестагу Марія Агнес Штрак-Цімерман. Закон дозволяє зробити це хоч завтра. По суті, припинення обов'язкової служби поширюється лише на мирний час. У разі напруги чи необхідності оборони її можна активувати знову. Утім, це лише теорія. На практиці все складніше. Щоб повернутися до обов'язкової військової служби, треба знову реформувати Бундесвер. Побудувати нові казарми, збільшити штат інструкторів і узгодити сам механізм призову. Визначити, хто повинен служити, тільки чоловіки чи жінки, як довго і чи призовники можуть обрати альтернативну службу. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.